маємо мушку, цілик. На цілику є шкала, на яку відстань ми працюємо. А далі все як в звичайній зброї. Щоб звести запобіжник, звісно ж, потрібен і спусковий механізм. У використанні легка та майже немає віддачі. Так про ручний протитанковий гранатомет розповідає інструктор з вогневої підготовки Роман. РПГ-7 використовують для ураження броньованої техніки та живої сили окупантів. Є два види зарядів – кумулятивні для броні і осколочні для піхоти. Дальність роботи на 400 метрів. Ну, взагалі всі гази, порохові гази, які запускають снаряд, вони виходять в зворотньому випадку, що компенсовує оцю віддачу. Ця зброя радянських часів, втім, і нині добре виконує свої завдання, каже Роман. Швидкість польоту гранати з РПГ – 330 метрів за секунду. Використовується інтенсивно часто, тобто в будь-якому розрахунку піхотному. По-любому має бути присутній бієць з РПГ. Нею як можна відбити штурм, так і можна присадити противника в рештурм. Інструктор розповідає, важить гранатомет 5 кілограмів. Ще приблизно півтора – кумулятивний заряд. Є чобік, щоб він попав плотно в чобік. Тоді закинув, звів курок, запобіжник, прицілився, по готовності – постріл. Постріл! Робота гранатометника, як на мене, доволі таки клопітка праця, тому що ви ж, мабуть, вже побачили, які до нього заряди йдуть, а одного-два не возьмеш на позицію, треба брати доволі таки бика багато. На РПГ завжди працюють в парі – гранатометник і його помічник, каже Роман. Мають в арсеналі й одноразові гранатомети, розповідає Роман. Зокрема, цей – чеського виробництва. Працює відносно, як і РПГ, на відстані до 400 метрів, але ефективний на 200 метрів. Тобто, він же зразу з інструкцією у нас іде. Чоловік каже, головна перевага цього гранатомета в тому, що ним може користуватись кожен, навіть не маючи досвіду. Кожен, хто виходить на позиції, бере собі одненький, він не важкий по собі, можете попробувати. Кілограм ще заряду йому додає. Мінуси, що він на один раз. Продуманий все для транспортування, він в герметичній поліетиленовій упаковці, герметично все зафасовано. Як він працює, інструктор показує і нам. Знімаємо запобіжник ЧК, так би собі. Далі приводимо в робоче положення. Є у нас ручка тут для стрільця зручності. Третій крок буде. Тоді відкриваємо целік мушку. І далі для пострілу клавіші. Постріл. Кирина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.